Чотириповерховий фізкультурно-оздоровчий корпус палацу спорту міститиме 4 зали – душові, роздягальні, адміністративні кабінети тощо. Проводять роботи всередині зі встановлення вентиляційних систем та вікон, каже майстер будівництва Сергій Гриньков. Додає, наразі поруч з корпусом змонтований металевий каркас під спортивну арену, де до кінця цього року планують збудувати трибуни. Проводиться зараз накривання самого даху профільного листа та встановлення комунікації, влаштування комунікації, зокрема сантехніки. Також проводяться монолітні роботи. По-перше, усі в'язка арматури і заливання бетону. Будемо старатися зробити максимум роботи до зими, щоб менше, щоб температура нам і погодні умови дозволяли зробити максимум. На будівництво палацу спорту у Хмельницькому цього року витратили 100 мільйонів гривень. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. В цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів. У Хмельницькому лише 3 спортивні зали, які відповідають вимогам проведення змагань вищого рівня. Але там мало глядацьких місць, каже начальник управління молоді та спорту Сергій Ремез. Додає, у палаці спорту можна буде проводити різні види спортивних змагань на всеукраїнському та міжнародному рівні. І розглядається ця споруда для того, щоб там проводити і підготовку цих команд, і також різних видів спорту. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Здати об'єкт в експлуатацію планують у 2021 році. За словами Олександра Чернієвича, на будівництво потрібно щороку витрачати близько 120 мільйонів гривень. Сума витрат на будівництво палацу спорту не остаточна, адже у договорі прописана динамічна вартість, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Ціна, вона не може бути динамічною, тому що якщо тільки прописується динамічна ціна, це відкриває можливості підрядних потім проходити чуть би не кожного дня і просити змініть щось, бо нам щось не вистачає. І давайте говорити відверто, на сьогодні у нас навіть що робиться з валютою. Так, вона зараз вартість її впала, це не відображається зараз на сьогодні в всіх об'єктах. Але будівельні матеріали підрядники можуть придбавати і так само і за кордоном. Я на сьогодні не бачила практики зменшення якоїсь вартості саме от в зв'язку з цим. Леся Боровець, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.